Доброго дня, любі друзі, які заходять на мій канал. Ось хочу сьогодні вам розповісти одну чудову історію, яка ще в 60-ті роки почалася. От хто хоче послухати, послухайте. Хто не хоче, зразу ось прийшла в цей сад я, ось який я першим создавала. І хочу вам таку прочитати історію. Що ж знайти його? От одна моя хороша підписниця, і завжди вона заходить на мої ролики, мій сад, моєю технологією користується, яку я розказую, і хто користується, хто ні, а вона стала користуватися. Вона сказала, що я побачила дійсно троянди, а не кущик з одної белиночки. От вона мені і написала вчора, що мій сад схожий на англійський сад Бетчат. От я вам хочу про неї розповісти. Да, мій сад дійсно схожий і буде, і ще буде кращий, буде ще більше схожий на цей сад. Сад Бетчато в Англії. Постройки почалися в 60-ті роки. Його прибудували до будинка сім'ї Чато на землі, де раніше була фруктова ферма Чато. Раніше там не займалися землеробством, так як у ґрунт не був придатний, в одних місцях дуже сухий, в інших дуже вологий і дуже затемнений. В-третіх, вся територія заросла терном, і свої єдині дерева, які залишилися з тих часів, ще древні дуби навкруг саду. Бетчато стала підбирати рослини, які підходять до умов її саду. Сад практично не поливається. Це перший в світі сухий сад. На камінні посаджені сухостії, сухостійкі рослини, прямо як практикую я. Бетчато жила в білім домі і працювала над створінням до самої смерті 20-18 в віці 94 роки. Я теж хочу на своїй землі посадити такий сад, створити. Я його посадила, але мені його ще треба доудосконалити. З вашою допомогою я, може, і доусконалю його, і дороблю те, що я задумала це. У мене теж сад цей створений. Так само вон, тут качки жили, тут болото було от постоянне, бо тут вони купалися в ньому, там вон була, це я все засипала, тут було озеро зроблено прямо. Тут ріс величезний горіх, далі росли вон груша, яблуні, сливи. Колись іще тут ріс, росла малина. Ну, це сад не був пригожий для трояндарства. Це я сама вже вирішила його зробити таким, яким він у мене зараз виглядає. Ну, він ще не удосконалений. Ще тут багато чого треба. Сад роблю більше з англійок.
Ну, тут і таких багато троянд, але я тепер уже почала саджати більше англійських троянд. Я хочу перевірити, як на нашій широті вони будуть себе почувати. І чи буде їм добре, чи буде комфортно. Ті троянди, які ось у мене тут ростуть, я ось вам зараз покажу англійки мої, яким уже по 3 роки. Зараз я зайду ось сюди в сад. Ось вам покажу. Ось. Крокус Роуз. Дивіться. Ось оце вона не об'ять її. Бачите? Оце тут 1,5 на 1,5 вона. Це точно. А може й більше. Оце за 3 роки вона така виросла. Ось он фальстав стоїть. Он величний. У ньому буде висота більше 2 метрів. Ну і ширина 1 метр десь. О, оце ці англійки. От англійка, це що тут я посадила ще перші англійки. Як починала я свій сад розбивати, от перші англійки отут її я посадила. І ось оцю принесла. Просто тут, он бачите, он дивіться. Ось оце я ось іду, он дивіться. Ось 3 троянди, от 4 їх. О, я не можу тут пройти уже. Ну. Оце он. Із дохліка кустика була із Маріуполя, там був питомник, тоді прислали. Там такий кустик був, там бачить нічого було. Він розрісся, він теж більше, ніж на 1 метр. Ось цей, ну ось уже більше, ну, 1,20 метра, може і 1,5 метра. Ну, а це ось аспірин, то й взагалі тут не об'ять. От мені не пройти, навіть уже в саду в своєму. Те, що ти я повикапувала, от, посадила нові сюди сорта, типу прибирала. Ну, ось дивіться, он, Вінчестер. Він скоро вже буде бутони розпускати, розкривати. Он, дивіться, он, який він рясний, гляньте. О, а це Вінчестер тут іще, ось цей такий красивий. Ну. І от я цих англійок насадила дуже-дуже багато. От в цьому році буде там що побачити, подивитися. Саду тільки 4 роки. Як я так, як і пані Беті Чат, створила сад з нуля. Спочатку тут була загорода для гусей і качок. Росли 60-річні яблуні, груші і велетень горіх, який своєю кроною закривав не тільки флігель, а й дім. Все спилили. На місці пенька горіха посадила гірку, зробила. Вон там же ж кам'яна гірка, ото у мене, то на місці того горіха. Далі перенесли забор на 4 метри в бік огороду. Зараз покажу ось. Ось оце далі ось буде. Ось, бачите, оці ось стоять стовпи. Це був тут, ось був отут забор, де ось оцей стовп стоїть. А вон ми його перенесли, он аж куди, бачите? Вон. Оце все потім я засадила трояндами. Спочатку тут я... Так. Там теж росли горіхи. Отут було 2 горіха росло. Отам далі, ось тут були 2 горіха, ось великі теж, хороші пеньки вон, поставалися тільки з них. Ну, перемотоблочила, і в той же рік, в який я все це зробили ми, я посадила оці троянди, ось оце. Це їм 2-й рік, ось, зараз. І ялиночку цю. Ялиночок я багато саджала. Ну, вийшлася вона одна. Зараз йдемо далі. Цікавіше буде потім. Так, оце ось. В тому році я посаджала отут. От. Тут були дві великих вишнини. Вони сплелися, їх вийшло там 3 чи 4 вже. Вони поспліталися там все це. Ми все це випиляли з хлопчиком. Там прийшов до мене хлопчик, допомагав мені. З хлопчиком ми випиляли, витаскали все. Те на кучу підсохло, я попалила його там на городі.
І зробили, тут же, що це ж забор тоді зробили, а цю частину я оставила, бо тут я витравлювала, тут я травила раундатом. Спилили, там теж росли горіхи, дві великі вишні, посаджені чоловіком і ще малими доньками. Спилили і те, все побризкала раундатом, щоб повсихало. І не росла поросль. Далі ріс терен. Зараз підемо далі. Я все занотувала, бо я ж так його все забуваю. А я хочу от розказати, як я робила свій сад. Це не просто так узяти от на землі, от на городі, наприклад, і посадити сад. А отут оце, оце ось ще один горіх ріс, вон спиляний. Отам вони ще один ріс горіх. І оце отут був терник. О, оця земля, оце де отут троянди, оце, ось, дивіться. Оце все терник був повністю. Вон ще пооставалися. Покажу от вам. Аж. Вон, дивіться, пеньки ось пооставалися. Вон ще. Вон, досихають. Вони там, ну, повсихали. Ну, от, вон, дивіться, які пеньки, які тут, вон, корчаги, які. О, оце все, ось, дивіться, оце все було під терником. Представте, все це спилить, прибрать, попалить і перемотоблочить і посадить троянди. На риск це я все робила. А вдруг би воно на цій землі не росло б нічого. І я б стільки потеряла. От. Ну, слава Богу, виросли на славу. Так, випиляла все і побризкала влітку, а вже восени мотоблоком спушила землю і посадила там троянди. Ну, ті, що троянди ми тут саджали, я знімала відео. Хто був давно на моєму каналі, то той знає цей процес. Далі перейдемо далі. Ага, ну то... Отам перед флігелем ще дрючки лежали. Я їх зложила ось за фігель, звісно, вони тут і мішають. Ну, хай вони там нікому не мішають, ну, не то. Я їх тут ще облагорожу, ще туди троянду плетисту кину, і вона закриє там у мене фігель. Це все со временем буде, це ж не зразу воно все робиться. Во. Ну, там перед флігелем ото лежали колоди, ті, що попиляні були із того. Вони там не і колоди були, і прямо цілі ті, вон, великі ті. Попиляли так і поставляли. Хлопці мені перенесли їх в тому році, вон все. Там я прибрала все перед фігелем, покопала і посадила троянди й там. Що вийшло, вам судити? Ну, це ще не кінець. За флігелем був старий смітник. От зараз я вам до нього дойду. І його покажу вам. Ось. Ще є недоприбрато тут. Ну ось, оце отут, оце все. Оце ось, о. Оце все, ось, де я це зараз уже ж понасаджувала. Оце все був старий смітник. Тут була загорода під качок, під гусей. Випасали траву. А в тому році качок уже держала мало і гусей. А наш плодовий сад загороджений сіткою, і їм місця там вистачає. Заросла у мене ця частина полинем. Оце все, оце отут де, ось дивіться, ось де мій оце розарій зараз. Оце тут рос полинь у 2 метри зросту. Повірте мені. Там знімаю, а сюди ж нельзя, бо як же ж, двохметровий цей забор стоїть такий страшний. Де він взявся, той полинь? Ну. Та такий гарний виріс у 2 метри. От як влітку я з донькою, от я влітку з донькою, сікаторами, вирізали під корінь
цю цілющу рослину висушили, спалили, а потім взяла в руки лопату і почала перекопувати землю і викопувати коріння із полиня, щоб не було ж. Вони ж коріння пооставалися, воно б зараз от, той і опять би ж росло. Бачите ж, нема нічого, воно не йде. Вон один, одна, та, не йде, нічого немає. А тут усе було заросше полинем. Де й сили ті бралися? Літали літаки над дахами, ракети свистіли над головами, зривали криші і коньки. А я перекопувала землю, прибирала з смітника каміння, а сльози текли без зупинку. Так боліло серце за нашу країну. Да, це були нелегкі. Вони зараз тяжкі времена, тяжкі часи. А це було зовсім тоді нелегко. Може, тільки через це я і вирішила посадити такий великий трояндарій. Ось так ви бачите, ростуть молоденькі троянди. Гірку облагородила. Все вийшло, як у Бет-Чатто. Не зупинялася ні на чому. І зараз не зупиняюся. Вийшла зранку, те побризгала, те підполола, те підрихлила. Ось такий. Ось я вам зараз красоту покажу. Ой, дивіться, вже розцвіли. Гляньте. Вон, дивіться, яке. Волошки. Така краса. Та ще тут вони ось на гірці, вони так не мішають нікому. Вони ростуть, от і будуть. Тут і волошки будуть. Вон, і люпина тут насадила я. І чорнобривців. Вон, і ще волошечка. Ну, тільки навіть починається вони. Вон, дивіться. Дивіться, як на вітру гайдається. З дитинства. Це квітка дитинства нашого. Ось цвітуть. Ось, і грані садові цвітуть. Троянди ще. Ось. І зацвітуть і троянди. Бутони вже великі. Все на бутонах. Ось, дивіться, посадила. Бачите? Вон одна оце з плити, з цих покровок буде біла. Дуже красива. А це біла така вся вкривається просто квітами. Ось. Оце я її в тому році ж тим викапувала тим топором, і чим ми тільки не то її. Ну, вон. І вона тут собі прижилася, живе. Їй вже 30 років теж. От і троянді. Ну ось. Оце цвіте так. От я вам що хотіла розповісти, що сад я буду так і буду продовжувати в англійському стилі, буду ще англічанок підбирати. Деяка мені неугодна троянда зразу піде під викопку, за ворота, чи десь іще кудись. Ну ось це. Ну ось оцю зелень вон моя. Гляньте. Може вона ще і вирости. Поливаю її. Тут вон посадила ж. Це в тому році я їх посадила сюди. Не знала, куди їх діти. Там не ростуть. Думаю, та ось сюди їх кину. Ну, вон будуть цвісти даже. Піони. Так що це історія мого саду. Це новички, хто зайшли, може, хто не чув. Я розповідала раніше, ну, хто чув, хто не чув, хто не бачив, хто пізніше прийшов, зайшов. Може, це, ну, оце така історія мого саду. Ось, оце бачите, яка герань садова у мене велика. Це те, що вона скільки укорачувалася, бо я ж її отсюди відбирала. І вона все одно весною розрослася. Я осінню
три на ту сторону, чи чотири, аж чотири, по-моєму, посадила. І ще там один є, п'ять аж. Дивіться, а бджілки як годуть. Ось ця гірка моя кам'яна. Ось вона. Ось хости під гіркою. Вон хосточки. Ось вони. Ну, а троянди на бутонах. Вон всі. Всі на бутонах, всі пробризгані. Ось іще кущ той англічанки. Вон фальстаф який, дивіться. Вон оттуда і дотуда. Обрізаю я їх сантиметрів на 50 оставляю. Більше я не оставляю. Того, що оставиш більше, ось оцю. Ось я зовсім коротко обрізала, а вона вже вон півтора метра в ній. Ось, ай свою. Дивіться, яка вона красивенна буде. О, вона така красива, як цвіте. Все просто біле отут. Ну, це треба. Ну, дочекаємося. Я надіюсь, ви будете залишитись на моєму каналі. І так ми з вами дочекаємося цвітіння троянд. Троянд буде багато, дуже багато. І молодіж, я розрішаю цвісти молодим трояндам. Якщо вони ось молода, ось троянда. Якщо вона ось викинула ці, і вже у ній десь 70 сантиметрів, то чого їй не цвісти? А ось ця, вона не буде ще цвісти, бо вона ще вон маленька. Звісно, вона буде цвісти позже. То я нічого ніде не обриваю, не то, і так вони у мене і остаються. Ось які вони вже бутони. От так ми й живемо. Вчора теж злітали. Так що аж моторошно було. Ну, це ж таке. Ось он, дивіться, яка хоста ця. Це зелена. Така. Оце ж той сад от перед фігелем, що я розказувала, де дрючки тут лежали, де тут це всякий смітник, оце теж там бочка стояла з тим, ми палили ото всяку ето, все поприбиралося, все це. Ну, де може камушки ще пооставалися, я їх і так вибираю. Ну. Ось, дивіться, на цій красивій еті я. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Може, що ви підкажете якусь кращу ідею. От мені пані Анна підказала гарну ідею. Ну, от про цей сад, що дійсно у вас сад, як у Бетчата. Ну, він дійсно, правда, він не приналежав раніше до сада, щоб він був під хоздвором. Це. І от зараз, вон який получився сад, дивіться. О. Тут у мене і вон ті ростуть, бузки, вон бузки тут теж, і ще хочу посажати там. І бузки хочу посажати, і дрововидні піони теж буду сажати. І там гортензії на тій стороні в мене, в тому саду теж буду ще це все буду всього підсаджувати. От що у нас росте на нашій землі, те я й буду саджати. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна, щастива.